Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». В мері Дніпра зараз важко знайти керівника, який би не фігурував у жодній із кримінальних справ, які прокуратура постійно відкриває, досліджуючи діяльність міських чиновників. От і минулого тижня стало відомо, що ще двом службовим особам Дніпровської міськради повідомлено про підозру у вчиненні кримінального злочину. Їм інкримінують розтрату державного майна в особливо великих розмірах. Відповідне повідомлення з'явилося на офіційному сайті прокуратури Дніпропетровської області. Закупили шкільні меблі на 3 мільйони гривень, які не відповідали стандартам, підозрюється один із заступників мера Дніпра та службовець міськради. За процесуального керівництва Правобережної окружної прокуратури міста Дніпра повідомлено про підозру двом службовим особам Дніпровської міськради. Їм інкримінують розтрату чужого майна в особливо великих розмірах, частина 5 статті 191 Кримінального кодексу України. За даними слідства, підозрювані відповідали за закупівлю шкільних меблів для навчальних закладів Дніпра. Службовці підписали договори поставки, при цьому достовірно знали, що меблі не відповідають вимогам та стандартам нової української школи. Таким чином, на рахунок приватного підприємства безпідставно перерахована 3 мільйони гривень з держбюджету. Наразі одній із підозрюваних суд обрав запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, стосовно іншої розгляд триває. У повідомленні прокуратура не називає прізвища фігурантів, але достеменно відомо, що згаданий один із заступників мера – це Ксенія Сушко, яка також є директоркою департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради. Не можна сказати, що ситуація для мерії Дніпра екстраординарна. Скоріше, навпаки, типова. Правоохоронці постійно викривають факти зловживання співробітниками мерії, у тому числі заступниками міського голови. Наприклад, прізвище тієї самої Ксенії Сушко не вперше фігурує у кримінальних справах. І цілком можна припустити, що і не востаннє. Але даний випадок цікавий своїм контекстом. Повідомлення прокуратури з'явилося наступного дня, після того, як мерія сповістила, міський голова Дніпра Борис Філатов перейшов у контрнаступ на антикорупціонерів. Більше за правоохоронців, різноманітні схеми чиновників мерії розслідують та оприлюднюють представники громадськості. Мабуть, найбільший доробок у цій царині належить громадській організації «Платформа «Громадський контроль». Останні роки вони регулярно викривають сумнівні схеми за участю чиновників мерії і особисто міського голови Бориса Філатова. Борис Альбертович усі ці роки то лаявся на адресу громадських активістів, то намагався їх просто ігнорувати, але нічого дієвого протиставити не міг. Мерія постійно програвала суди громадському контролю, через які активісти вимагали оприлюднити ту чи іншу інформацію, скасувати необґрунтовані тарифи тощо. А правоохоронці за мотивами розслідувань громконтролю проводили свої слідчі дії відносно чиновників мерії. Але нещодавно міському голові Дніпра, схоже, здалося, що у нього з'явилася слушна нагода поквитатися з керівником громадського контролю Денисом Селіним. Хронологія подій така. 2 червня Денис Селін розмістив на своїй сторінці у Фейсбуці повідомлення про те, що Борис Філатов придбав за 5 мільйонів гривень автівку «Каєн». Усі бажаючі можуть порадіти, що під час війни Борис знайшов гроші і час, щоб особисто приїхати та купити таку класну автівку зі скляною стелею, написав громадський діяч. Допис викликав неабиякий резонанс. Сам пан Філатов зреагував миттєво. У себе в Фейсбуці він відповів антикорупціонеру у притаманній йому манері. Одна міська шилом поголена мерзота повідала світові сенсацію, що Філатов 2 дні тому купив собі на корупційні гроші новий Порше. Безумовно, я міг би порадити активісту, громадському діячу та розслідувачу заглянути в мою електронну декларацію і нагадати, що ще до свого мерства я був офіційним доларовим мільйонером з вертольотом, колекцією японського антикваріату та купою люксових авто. Але це не має жодного значення. Просто купа міських божевільних, нікчемних, закомплексованих, що не відбулися і живуть брехнею та порожнечою, бомбанула у соцмережах. Тепер я чекаю до понеділка будь-яких доказів.
копії договорів купівлі-продажу, техпаспорту, витягу з банківського рахунку, де видно, що я чи мої близькі купили саме цей автомобіль. До речі, всі охочі можуть поїхати в автосалон і побачити моє авто наживо, а в понеділок я подаю до суду. Після чого міським разі, що постійно виливають мені і мерії на голову купу лайна, матимуть блідий вигляд, бо вони вже зовсім запливли за береги. Пізніше пан Селін цей пост прибрав, але 15 червня на сайті міськради з'явилося повідомлення. Адвокат Бориса Філатова почав судове переслідування голови громадської організації «Платформа громадський контроль» Дениса Селіна за розповсюдження недостовірної інформації. Бабушкінський районний суд зареєстрував позовну заяву від адвоката Бориса Філатова щодо визнання недостовірної інформації, розповсюдженої Денисом Селіним у соціальній мережі Facebook 02.06.2023 про нібито купівлю нового автомобіля Porsche Cayenne E-Hybrid. Адвокат просить суд зобов'язати Дениса Селіна спростувати поширену стосовно Бориса Філатова недостовірну інформацію. Очевидно, що міський голова Дніпра розраховує, отримавши рішення суду про недостовірність розповсюдженої інформації, у подальшому ставити під сумнів всі інші викриття антикорупціонерів з громадського контролю. Мовляв, дивіться рішення суду, вони ж брешуть. Борис Філатов вже деяким коментаторам у Фейсбуці закидає, коли вони посилаються на розслідування громадського контролю. А, так це ті, хто маячню про мою автівку розповсюджували. Але у цієї медалі є і інший бік. Якщо мер Дніпра так чутливо ставиться до недостовірної інформації стосовно себе, то чого ж він раніше не подавав до суду стосовно десятків інших розслідувань антикорупціонерів, де лунали, у тому числі, звинувачення у сумнівних закупівлях на сотні мільйонів гривень? А це куди серйозніше, ніж придбання автівки під час війни. Невже тому, що там ні до чого було причепитися, і уся ця інформація достовірна? Саме цей наратив зараз просуває Денис Селін. Раз мене читає найпрозоріша міська влада, то маю до неї декілька запитань. Я вірно зрозумів, що в попередніх 40+ розслідуваннях не було помилок, раз ви ніяких не коментували, питає Денис Селін у Фейсбуці та надає посилання на деякі з цих розслідувань. Зокрема, про освоювання 100 мільйонів гривень на відбудові Дніпра. Нове відео про розпили під час війни сотень мільйонів гривень на різноманітних ремонтах. За моєю спиною будівля Слобожанського 8 – це майбутній СНАП, на який планують витратити більше 1100 доларів на квадратний метр чисто на внутрішні роботи. А це друга будівля – сумнозвісна перемога 118, де команда Філатова встановила балконні двері за 37 тисяч гривень при ринковій вартості від 6 до 10 тисяч гривень. Про прихватизацію майна лікарень. Забрали одну з поліклінік, нібито під реформу. Друга, що цю нерухомість продали за вартістю мінімум в 10 разів нижче ринку, а те, що відносно ринку, можливо, і в 20 разів. Тобто в 20 разів. Тобто місто на одній оборусі втратило від 30 до 80 мільйонів гривень. Про закупівлю генераторів за космічними цінами. Повертаючись ось до цього великого тендеру на 320 мільйонів, тобто ми маємо розуміти, що загалом зараз оголошених тендерів і проведених тендерів водоканалом на 480 мільйонів. Майже півмільярда. І ось наприкінці минулого року вони оголошують тендер на 325 мільйонів. І якщо подивитися там на різноманітні позиції по цьому тендеру, там багато різних генераторів, маленьких, величких і так далі. Ну, можна взяти, наприклад, позицію генератора такого, як FG9250. Тобто, це фордівський генератор. Якщо подивитися те, що всі гулять, скажімо так, ну, його ринкова вартість біля 16 тисяч гривень. Тобто, різні постачальники є і так далі. А дивимося вартість, яку зазначив в тендері, 200 тисяч за один. Тих там десятки. І таких резонансних розслідувань зловживання міських чиновників у пана Селіна десятки. Однак по ним чомусь ані мер Борис Філатов, ані його підлеглі до суду не йдуть. Чому? Як на мене, відповідь очевидна.
Тож подивимося, чим у підсумку закінчиться теперішній контрнаступ градоначальника на антикорупціонера. Чи вдасться йому підірвати репутацію платформи «Громадський контроль»? Чи навпаки, таким чином він продемонструє, що за куди більш серйозніші звинуваченнями, які лунали раніше на його адресу, йому нема чого заперечити. Тло, на якому розвивається цей конфлікт, у тому числі нова кримінальна справа проти заступниці мера пані Сушко, не можна назвати сприятливим для Бориса Альбертовича. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!